Білі банти та вишиті сорочки рясніли сьогодні на подвір'ї Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». Як і у всіх школах країни, там сьогодні пролунав перший святковий дзвоник. Можна загадувати бажання, яке неодмінно здійсниться. На новий навчальний рік покладають великі надії. Усі сподіваються, що цьогоріч локдаун все ж омине нас, і діти зможуть навчатись у стінах школи, сидячи за власною партою, спілкуючись з вчителем та розповідаючи різноманітні новини один одному на перервах. Всіх щиро вітаю із святом першого дзвоника і початком навчального року. В цьому році навчальний рік незвичайний. Ми сподіваємося, що будемо навчатися у повноцінному режимі. На сьогодні наших працівників щеплено 90%, але ми на цьому не зупиняємося. Тож, бажаю всім вдалого навчального року, гарного настрою, нових знань, цікавих друзів, нових звершень, гарних успіхів. А для наших випускників 11-класників обов'язково обрати свою майбутню професію, свій життєвий шлях. За інформацією Департаменту освіти міста, цього року в кременчуцьких школах розпочали навчання 21 857 школярів, для яких відкрито 777 класів. Уперше пороги шкіл переступили 2188 першокласників. У їх числі і першачки 4-го ліцею Кіра, Святослав і Марія. Готували одежу, а потом мы купляли мне канцелярию. Зошиты, ручки, линейки. Да, готовился к школе. Я не боялся. У меня уже есть друзья, я познакомилась. Оливки купила. Рюкзачок такой маленький. Палочки для считания, альбом, краски. До навчання готові й 11-класники. І хоч прощатись із літом вони ще не дуже хочуть, цього року їм варто докласти максимально зусиль. Адже попереду – ЗНО. Літо запам'яталось тим, що я його провів дуже активно з моїми друзями, а також з моїми рідними, також з моєю дівчиною ми їздили до патріотичного табору. Тож, на мою думку, це літо було найкращим, але в нас зараз навчальний рік, тому треба готуватися до ЗНО та здавати його на 200 балів. Перший місяць свого літа я вирішила трошки повідпочивати від 10 класу. Потім я згадала, що в мене вже на носу ЗНО, і ходила до різних репетиторів та усердно готувалася. А останній місяць свого літа я їздила на патріотичну платформу від молодіжного парламенту Кременчука, та так і завершилося моє літо. Особисто мені легше навчатися офлайн, так як я можу приділяти більшу увагу предметам, які мені потрібно для здачі ЗНО, а інші предмети я можу вчити поверхнесно. Бажаємо усім школярам, студентам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.